Це Чугуєв, Харківської області. Сьогодні 22 травня 24-го року і о 8-й ранку Росія ракетами С-400 розбила цей дитячий садок. Це далеко не перший дитячий садок, який ми бачимо, який розбивала Росія. Є цивільні постраждалі, тут не було ні військових, нічого. Ми ще не знаємо про їхню долю, терор російський продовжується.